мене був намір вивезти всю техніку і евакуювати так. Заїжджає, тут гримить кругом, ми їх грузимо. Сьогодні в нас було зерно, на той рік його буде значно менше в Україні. Порушений шар з чорнозему, різні жворонки, є великі по 4 метри. Як ви міряєте це? Там на сьогоднішній день урос людини бур'ян. Ті виродки з вертольотів розстрілювали ферми. Стоїть пшениця, вона не убрана, ми не змогли зайти. Це ракети від градів? Так. Коли береш землю, зіжав, а потім підняв руку, бросив, і вона розсипалася, земля готова. Це Суспільне, це Анатолій Целюрик, фермер з Золочівської територіальної громади. Наскільки постраждали аграрії вашої громади від війни? Я скажу, ті сільгоспідприємства, які знаходилися ближче до границі, саме, як кажуть, обідно за ті господарства, які тримали тваринництво. Ті виродки з вертольотів розстрілювали ферми. Коли худоба вся розбіглася і до цього часу блукає по території. Ферма, яка була передова Віктора Івановича Білінського і Володимира Олександровича Реви, це були наші, як кажуть, флагмани вже у тваринництві. Але завдяки цим діям варварським, я б сказав, що сьогодні їх там немає. Сьогодні постраждали також їх і складські. Тобто тут немає відсотка, люди втратили фактично все. У них розбиті склади, у них розбиті переміщення тваринницькі, люди частково змогли. І поголів'я втрачено. Да. Ну, якщо у Віктора Івановича Білінського була племінна ферма, що можна говорити, вони частково щось там вивезли, кудись зуміли, встигли там вивезти. Володимир Олександрович не встиг, там їх там навіть от на Макарова в них були телички, і дідусь ухажував, а снайпер взяв і вбив того дідуську. Жуть було, їх кормити, їх взяли і випустили. Вибора не було, люди пороз'їжджалися, евакуювалися. Світличного люди майже всі евакуювалися. На сьогоднішній день вони там намагаються повертатися завдяки тому, що там появилося світло, є газ, але від обстрілів вони не застраховані. Вони знаходяться ближче до зони бойових дій, до границі, і до них часто прилітає. Наскільки поганою для сільгоспвиробників була ця зима? Дійсно, зима цей рік була безсніжна, без вологи достатньої. Частково зимі, які були посіяні, трішки постраждали, але на сьогоднішній день, я думаю, загрози немає для їх оживлення, якщо не буде ніяких катаклізмів природних надальше. А ви сіяли озимі, попри те, що ви поблизу і лінії фронту, і кордону, і це території, які сильно забруднені снарядами, вибухівкою, все одно сіялися? Ну, у нас нема другого вибору. Ми взялися за ту роботу, це, як кажуть, вирощувати хліб. Сьогодні в нас було зерно, на той рік його буде значно менше в Україні. І ми зробили все можливе, щоб посіяти в цьому році також озимі. Скільки у вас землі? Ну, в пределах 750 гектар. І скільки з них зараз вам недоступні для обробки? Десь 250 гектар ми не змогли зайти в цьому році. Там, де була сіра зона, м'яко кажучи, де були обстріли, де йшли бойові дії, ми не змогли зайти. Третина. В цьому році ви там теж не будете сіяти? Ну, я думаю, що ми все-таки зуміємо зайти на ці поля. Значно поліпшилась ситуація із бойовими діями. Небезпека обстрілів буде, була і буде. Ми вже зуміли із Держслужба з надзвичайних ситуацій, рятувальники, з ними дійти до своїх полів і обійти вокруг них. Там на сьогоднішній день небезпечно. В першу чергу буде розмінування, будуть надані спеціалісти. Все це буде залежати від того, на якій відстані ми будемо знаходитися. Є такі, так би сказати, зони. Перша, друга, третя. Перша – це та зона, де близі кордону знаходяться поля. І ці поля будуть розмінуватися в останню чергу, тому що там велика небезпека обстрілів. Є господарства, які зовсім не змогли обробити землю, тому що дуже активно велися бойові дії. Їм на сьогодні ми вирішили, як першу чергу, хай зайдуть туди до людей, які не можуть обробляти землю сьогодні, тому що там дуже багато зав'язано і людей, які повинні паї отримувати, а також земля не повинна стояти, зарастати бур'янами. Тому вирішено так, що це ви так
чергою їм поступилося. Так, коли ми сьогодні маємо можливість якусь частку землі обробляти, а вони не мають нічого. Можливо, вони не зможуть 100% обробити всю землю із-за того, що не зуміють швидко так розмінувати. Але я думаю, що частково вони все-таки зможуть засіятися. З ваших земель скільки заміновані? Що на полі робиться, ми не можемо сказати, тому що там на сьогоднішній день урос людини бур'ян. Весною буде прийнято рішення, я думаю, про спалювання тих бур'янів, тому що ні один мінер не зможе зайти на поле, він не зможе прибором своїм пройти по землі. Тобто весь цей час розмінування не велося? Його неможливо вести фізично. Неможливо вести, тому що по дорозі ми могли пройти, тому що там не було таких бур'янів. А от по полях там дуже засмічено бур'янами. Поля саме бур'янами заросли за рік, що не оброблялося. Да, чи там були якісь посіви ваші? Ну, частково у мене там 65 гектарів, з яких там спалено десь процентів 30 було прильоти і погоріла пшениця. Але остальне стоїть пшениця, вона не убрана, ми не змогли зайти. Ми коли убирали на території вже Золочівщини, ми з одного поля витягли 14 нерозірваних зградів завдяки саперам, які були, допомогли нам. Тобто це не ви, це вибухотехніки? Вони приїжджали до нас, дивилися, говорили, да, можна, ми розкапували, місці з ними витягували технікою своєю, бо без них ми, звичайно, ми ж не спеціалісти, ми знаємо свою роботу, вони знають це свою. Це ракети від градів, да, які встрягли глибоко в землю. Да. Ми їх не могли побачити, чи вони з зарядами, чи ні. Коли розкапували, тоді вони вже давали своє добро, що можемо витягувати. Скільки у вас комбайнерів? Ну, у нас працює 7 чоловік всього. Сьогодні нема того, що є хтось один, він там тільки на тракторі, а він може працювати і на комбайні, і на тракторі, і на машині. І доводилося самому сідати за руль, тому що сьогодні людей частково ж призвано до війська захищати державу. Коли військові були, вони нам давали цей час свої каски, свої бронежилети, але хлопці не надівали, знаєте, в них неможливо працювати, тому що він повинен постійно дивитися за полем, дивитися вперед-назад. Але ми тісно взаємодіяли з командирами рот, з командирами батальйонів, на якій території ми працювали, тому якби таких питань особливо не виникало, дякуючи взаєморозумінню. Ми теж їм допомагали, звичайно, хлопцям, вони, дай Бог їм здоров'я, і щоб вони всі були живі, всі ті, що в нас були на Золочівщині, вони потім поїхали на Бахмут. Сьогодні я знаю, що командир роти повернувся, але дуже проріженим составом. Дуже підтримуєте з ними ви зв'язок? Я їм подарував машину свою, віддав. Зразу, коли приїхав, я віддав свого паджеріка. Тому що я коли побачив, що їхню машину розбило, вона була порвана вся буквально, вони під соснівкою були, їх накрили мінометами. І він каже, машину убили, побили, порвали, але життя спасла нам усім. Що ви будете сіяти в цьому році і як змінилися ваші наміри? Наші наміри зовсім не змінилися. Та сівозміна, яка була, вона залишилась. Я думаю, що хліб завжди цінувався і буде цінуватися. Да, сьогодні нема тієї ціни, яка була в прошлий рік, коли було мирний час. Тоді була логістика значно дешевша для нас. Сьогодні ми опинилися в такій скрутній ситуації, тому що ми знаходимося дуже далеко від границі. І для того, щоб ви маєте на увазі західний кордон? Західний кордон, а також морський коридор. Раніше не було питань. Ми продавали з місця, на елеватор привозили і з елеватора нас забирали. А наша пшениця раніше ми продавали по 6-7 тисяч за тонну. В вересні місяці це була ціна порядка 3 тисячі. І на сьогодні... Яка ціна для вас є критичною? Ну, я думаю, 7-8 – це хоча б в нулі спрацювати. Завдяки тим цінам, які сьогодні є, на пальне, на добрива, на гербіциди, всі ціни підтяглися до долара. Долар був 2. Тобто ви продали в половину дешевше? Ми не продали все, ми частково продали. Ми продали техніку, яка в нас була, для того, щоб не продати зерно за бісінь. Є культури, які подорожчали, які б зараз було б вигідніше сіяти? Я не назву ні одну культуру, яка б сьогодні була дорожча від 21-го року. Якщо ми продавали соняшник по 20 тисяч, була така ціна, хто більше, хто менше, все залежало від партії, яку ти продаєш. Соя була десь по 17 тисяч, на сьогоднішній день соняшник десь 16 тисяч з твоєю доставкою.
це мінус 1000 гривень. На тонні. Ти заплати за доставку. Це виходить 15. Але ця ціна більш-менш така реальна, яка ще жити можна. Пшениця дуже... Чому ви тоді не відмовляєтеся від пшениці? Сьогодні засіяти все соняшником. Це теж невірно. Вони, а завтра треба буде. Ми думаємо про завтрашній день. Це шкідливо для землі, зокрема. Це не є добре. Тобто це коротка вигода. Сьогодні це вигідно, а завтра ти будеш думати. Ми коли продавали продукцію свою, коли та продукція ще з того року почалася війна, я приїхав сюди, вивіз сім'ю, а сам повернувся. І коли я повернувся, то в мене був намір вивезти всю техніку і евакуювати так. Тому що дуже... Поставити на паузу взагалі своє виробництво. Але завдяки нашим Збройним силам, з якими мені довелося зустрітися, ми за 4 години спілкування я на утро встав зовсім друга людина. Я загнав техніку і поїхав працювати. Командир роти, який, скажу так... Дав вам впевненість. Якому 29 років було в той час, який мене зумів перезагрузити і сказати: «Батя, будемо працювати, ми вам все поможемо». Нас не хотіли брати продукцію, боялися їхати. Дійсно, тоді було дуже небезпечно, тоді йшли зриви, греміло кругом. І одні покупці знайшлися, але водії говорять: «Ми боїмося їхати до вас». А я вже тоді кажу: «Та я вам поставлю автоматчиків, і ви з ними заїдете». Ну, то вони щось могли зробити. Але цей психологічний фактор був такий. Максимовки їх зустрічаємо, хлопці сідають до них, вони їдуть, як наче під броньовим щитом, заїжджають, тут гримить кругом, ми їх грузимо. Завдяки тим, що це військовий. От тут військовий, знаєте, це впевненість у хлопцях така, що наших хлопців, що це військові. Знаєте, вони як щит, вони гарантія того. І мені теж вони дали таку гарантію, тому що, ну, я ж кажу, що було дуже жорстко тут у Золочеві. Ви говорили про спалити поля, щоб могли вибухотехніки, сапери розмінувати їх і перевірити принаймні на вибухівку. Ви згадували, що через прильоти горіли поля. Це ж дуже шкідливо для екології. Порушений шар з чорнозему, який після прильотів. Різні ж воронки є. Є невеличкі, є великі по 4 метри і по глибиною. Різні типи ракет прилітали. Тому сьогодні однозначно сказати, що це тут такий ущерб. Це буде і це просто заорати не можна? Ні, це сьогодні тільки об'їжджати, тому що це треба завозити землю. Але питання, де її брати, де той чорнозем брати, як завозити. Ці ями є по 4 метри глибиною. Як ви їх сьогодні загорнати? Да, ніяк. Сьогодні поки вихід такий, що якщо де невеликі ями, пытатися опахувати, воно загортатиметься, а там, де великі, їх просто об'їжджати. Коли ви вийдете в поля цей рік? Я дивлюся, зараз погода, потепління, дощі, це є добре. Було буквально день-два назад сонечко, і вже на площі, де була пахота, вже воно почало сіріти. Тому ще земля не відійшла. Це що означає? Сіріє, значить, по-перше, є тумани. Це вже говорить про те, що земля почала потроху парувати, вона відходить. Це говорить про те, що вже прогріто і вже там буде скоро, ще не скоро, але неділі дві ще як мінімум. Але вже пішов цей процес. Цей процес пішов. Як тільки піде тепло, треба буде закрити вологу, щоб не втратити її, якої на сьогоднішній день не так то й багато. Я вже говорив про те, що зима була несніжна. І в землі мало накопичення вологи немає. Да. Аграрії завжди роблять в кратчайші сроки зробити, закрити вологу. Як тільки прогрілася земля до 8 там, градусів, треба намагатися сіяти. Як ви міряєте це? Цю температуру? Та є метеостанція, є прибори, які це все. Чи так приблизно? А навіть приблизно, коли береш землю, так узяв ти її, з'їжав, а потім підняв руку, бросив, і вона розсипалася, на земля готова. Вона впала на землю, а якщо вона сталася у комочку, то земля ще не дозріла. Це тобто разі. Суха вона вже має бути? Да, як це дідовські методи, але є сьогодні більш доскональні методи, і я вам скажу, це ще є відчуття, яке внутрішній голос, який говорить про те, що пора вже. Вже ми починаємо шевелитися, ми вже готові працювати, тому що вже почули ми тепло, піде дощ, буде волога. Земля відходить, волога сяде в землю, головне, щоб вона її прийняла, щоб не стекла.
щоб не було таких штормових дощів, вони нам не потрібні. Треба тихі, спокійні дощі, щоб земелька впитувала в себе.